Пане Міщенко, ви влада, чому не вели переговори з Аксьоновим, як пропонує партія регіонів? Ну, перш за все, партія регіонів є тією політичною силою, яка несе повну відповідальність за те, що Крим відійшов тимчасово і був анексований Росією. Тому що саме депутати партії регіонів і комуністів голосували в парламенті за те, щоб відокремитися від України. І, відповідно, вони несуть повну відповідальність, і дуже шкода, що багато з них просто зараз є в Криму і не несуть кримінальніше відповідальність. Це є один момент. Другий момент, ми маємо для себе розуміти, що це є конкретна п'ята колона, котра озвучує вимоги Кремля в Україні. Це ви кого зараз маєте на увазі? Партію регіонів і комуністів, тому що все, що вони говорять, на другий день озвучують речники МЗС Росії. Це і федералізація, і російська мова, і інші якісь моменти, які потім озвучує МЗС Росії. То ви даєте таку оцінку цілій партії регіонів чи тільки окремим членам? Ну, товариство, коли ми говоримо про те, що десь якісь політичні сили появилася тітушка, ми говоримо, що політична сила має взяти на себе відповідальність не за тітушку, а за тушки, які були в парламенті колись. Так? Якщо зараз більшість, тобто майже 100% в кримському парламенті були представлені від партії регіонів комуністів, вони голосують, то це несе повністю відповідальність партії регіонів і комуністів за ці голосування. Раз. Про сам факт переговорів. З ким говорити, якщо ці люди не були обрані кримчанами на будь-яких виборах? Аксьону ми знаємо, він там набрав там 0,0 десятих. Тобто відбулася конкретна військова операція, був удар в спину українській новій владі. Почули, давай розпитати, власне, що це за троє сепаратистів, які виставили певні умови для влади. Ці умови фактично збіглися з так званим пакетом Путіна, умовами, на яких Росія відмовиться від збройної агресії щодо сходу України. Хотіла запитати, пане Андрію, так? Ну, перш за все, от ми говоримо про те, як змінити ситуацію. Нам варто провести адміністративну реформу. Так, як це зробили країни Балтії, так, як це зробила Польща, так, як зробила Болгарія. Ми маємо перейти від тої радянської системи адміністративного поділу областей, перейти на повіти. Відповідно, другий момент. Нам надзвичайно зараз треба провести люстрацію. Тому що в нас, в українській владі, в будь-яких гілках влади, чи силових структурах, чи виконавчих структурах, є люди, котрі, на котрих є, умовно кажучи, папочки. І ці люди завжди будуть служити тим, хто їх смикає за ниточки. Цю люстрацію провела і повоєнна Німеччина, коли вони від нацистської партії себе очищали. Після того це зробила Східна Європа. Польща досить проводить якась четверта чи п'ята хвиля люстрації. І це є очищення влади. Далі, ми не маємо говорити, що є в Харківській області, чи в Донецькій, чи в Луганській області такі події. Ми маємо говорити, що є певні анклави п'ятої колони, тому що не піднімається повстання проти української влади, чи всі там не виходять в кожному містечку чи в кожному районі про те, що треба відокремлюватися від України. Це, умовно кажучи, 100-200 чоловік, які зі зброєю в руках зайшли в якесь адміністративне приміщення, і вони ніби є виразниками там 5-мільйонного Донецька, чи там кількомільйонного Харкова чи Луганська. Насправді люди бачать себе в соборній державі. І в Луганській області, і в Донецькій. Зрозуміло. Я хочу у влади запитати. Головним натхненником тих подій, дестабілізаційних подій, які відбуваються на українському сході, українські правоохоронні органи називають, і в тому числі влада місцева, колишнього президента-диктатора Януковича, колишнього голову СБУ Якименка, колишнього міністра внутрішніх справ Захарченка і разом з ними. Чи не вважаєте за потрібне провести спецоперацію з боку українських спецслужб, за прикладом ізраїльських, 60-го року, коли вони військового злочинця Айхмана дістали навіть в Буенос-Айресі і привезли його на суд до Ізраїлю і судили публічно? Можливо, і нам треба так зробити, і не буде ніякого сепаратизму? Я з вами повністю погоджуюся. Надважливо, щоб в Україні було відчуття в кожного громадянина, що за злочини завжди наступає відповідальність. За будь-які. Це найбільші злочинці, які за останні 4 роки були за часи незалежності. Ці люди призвели до того, що українці, воюючи з ними, були розстріляні на Майдані Незалежності. І однозначно, що вони мають понести покарання. І те, що ви сказали, це також є один зі шляхів, щоб показати цілому світі, що тут є українська влада, що українці мають право на цій планеті, на цій землі мати сильну свою державу. Але якщо ми говоримо про те, що була єдина країна,
то ми маємо для себе зрозуміти одне, що єдина країна буває, коли є спільне бачення майбутнього цього народу, коли є спільне бачення минулого, цього нашого минулого, коли ми бачимо єдине віросповідання і єдину мову. Поки що в нас все різне, то, що ви назвали. Але є, почекайте, чому це є різне? Тому що 23 роки незалежності, які в нас відбулися, Україна існувала не завдяки, а всупереч. Тому що ми не провели люстрацію. Було море агентів Кремля, які не дбали про Україну. Для них це було пусте місце. В кращому випадку це було місце для заробляння грошей. Але тим не менше, саме Україна під час Майдану показала, що вона стала незалежною державою. І це не може пробачити Путін зі своїми параноїдальними ідеями відновлення бувшого Совка. І оце відбулося саме в 2014 році. Не пройшло 23 роки Україна до того йшла. Можливо, як біблійно, нам ще треба ще десяток років пройти, і щоб становитися сильною державою. Але я вам хочу сказати ще й про позитиви. Коли на початках говорилося, що от є там, забираємо 9 областей, 8 областей, і ми бачимо останні події, що Південь України є повністю український, тому люди себе проявили. Громада Миколаєва, громада Херсона, вона проявила себе, що це і українська територія, вона вигнала сепаратистів. Міліція бездіяльна була, зато громада була діяльна. Тобто ми бачимо народження сильного громадянського суспільства. І те саме відбувається на сході України. Та ж сама Дніпропетровська область, коли так само тих самих тітушок останньо повиганяли, хотіли також зробити провокацію в адміністрації, громада вийшла, захистила адміністрацію. То саме відбувається в Чернігівській області, Полтавська, Сумська. Тобто є певні анклави, які далі саме через Кремль підсилюються через гроші, через зброю, через свою агентуру. Але маємо для себе розуміти, що в цій грі задіяні не громадяни України. Бо громадяни України хочуть жити окремо від Росії. Скажемо, вони так, бачать не лише громадяни рай України. Російський. Зрозуміло. Пане Андрію, а ви не вірите, що, можливо, в Донецьку теж народжується громадянське суспільство, яке обклалося шинами, колючою проволокою? А знаєте, яка різниця між Майданом Київським і те, що зараз там є? Майдан Київський був відкритий для всіх. Туди заходив будь-хто. Туди зайти ніхто не може. Тобто це фактично казарменний стан, це є облога, це військові люди, які не підпускають журналістів російських, білоруських, здавалося б, союзників. Так, я вже не кажу там про англійських чи американських. Тобто це реально ми бачимо, що вони не хочуть, щоб туди навіть самі донечани заходили. Зрозуміло. Я повторюся, але ми маємо провести адміністративну реформу. Ми можемо зробити 300 повітів в Україні, які напряму підпорядковуються Києву, на місцях виконує обов'язки за законністю прокурор. Ми скорочуємо парламент до 300 голосів, до 300 людей. Ми маємо зробити президента головою Кабінету міністрів, щоб він ніс відповідальність за виконавчу структуру. Ми маємо ухвалити закон, який би мав відкликати депутатів, відкликати президента, на місці відкликати міліціонера, якщо громада знає, що він хабарник. Андрію, починаємо, власне, підсумки, ви маєте продовжити півхвилини. Ви розумієте, це є ті речі, на які починає впливати громада. І тоді громада не буде апелювати до Києва, що ми не можемо на місці зробити свою владу. У мене питання, а що в Луганську, в Донецьку, в Харкові, в інших регіонах бандерівці були при владі? Та при владі були бувші комуністи, потім вони кожен рік перемальовувалися, тепер вони стали регіоналами, зараз вони масово виходять з партії регіонів, знову появиться якась партія. Тобто на місці є ті ж самі еліти. І нам треба ліквідувати ті всі корупційні схеми, і щоб громада впливала на владу. Зрозуміло.